Раніше тут був справжній прохідний двір, по якому несамовито носилися скутери. Щебінка, яка тут була замість трави, розліталася у всі боки. Зараз тут безпечно закрите футбольне поле, якому батьки натішитися не можуть. Стадіони не закриті, через стадіони ходить ще багато посторонніх людей. Часто буває так, що мотаються скутери, мотаються мотоцикли на великій скорості. І, звісно, мені, як мамі, теж відпускати своїх дітей, коли вони були помладше, дуже складно. Тому закрита спортивна площадка, де я можу спокійно дітей оставити, знати, що вони в безпеці, що никакая машина не заедет, никакой мотоцикл не заедет. Конечно, это очень правильно, очень нужно и очень здорово, что нашлось у кого-то время и силы того, чтобы эту площадку сделать. Юні футболісти радіють не менше своїх батьків. Поганявши м'яча, вони захоплено розповідають, що покриття на полі зроблене із дрібної гумової крихти і трави. Кажуть, нарешті ноги в кров об каміння розбивати не будуть. Этот стадион, да, он очень хороший, нам нравится. Мяч не так вылетает, как вылетал раньше. Если упадешь, то, ну, крови не будет. Если на камень упадешь, то ж понятно, что ногу себе распоришь там или что-то другое. А тут нормально. Вирізнятися з-поміж інших футбольне поле буде своїм ім'ям, адже назвали його на честь нашого земляка, заслуженого тренера Радянського Союзу Євгена Кучеревського. Подякувати за те, що згадали про діда та увіковічили пам'ять про нього, на урочисту церемонію відкриття приїхала його онука Юлія. Хочу пожелати, щоб здесь у нас, возможно, воспитали нові зірки футболу, щоб люди, які внесли вклад в розвиття цього стадіону, добились своїх успіхів. Спасибо всім большое за пам'ять, за ваші добрі серця, за те, що о Мефодичі залишаються завжди тільки добрі слова. Про безпечний спортивний майданчик для своїх дітей жителі Придніпровська мріяли вже давно. Про нього говорили ще за часів передвиборчої кампанії Борису Філатову. Нині вже нардеп Філатов каже, свою обіцянку виконав. Однак, каже, без зусиль самих мешканців не справився. Люди зібрали 1500 підписів за відкриття стадіону на базі 136-ї гімназії. Допоміг і батьківський комітет, який організував охорону футбольного поля. Це заслуга в першу чергу жителей. То есть они просто-напросто самоорганизовались, собрали 1500 подписей, обратились к депутату, и, естественно, депутат не мог им отказать, поскольку когда тебя просят твои избиратели, ты должен что-то делать. Це далеко не перший спортивний об'єкт, облаштований коштом благодійного фонду Бориса Філатова. Та, за його словами, не останній. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.